Hello, dear! Welcome to our English lesson! Привіт усім! Вітаю вас на уроці англійської мови за підручником «Англійська мова. Стартап. Третій клас». Сьогодні ми попрацюємо на сторінці 115 та 116 нашого підручничка. My favorite book. Сьогодні дуже буде цікаве заняття, адже ми будемо говорити про твою улюблену книгу. Перша вправа – look, listen and repeat. Поглянь, прослухай та повтори. Мабуть, героїв, цих героїв казок ти знаєш з самого-самого маличку. Повторюємо за диктором. Fairy tale. Fairy tale – казка. Fairy tale – казка. Winnie the Pooh. Вінні-Пух. Alice in Wonderland. Harry Potter. Alice in Wonderland. Аліса в країні див. Аліса в країні чудес. Harry Potter. Гаррі Поттер. Little Red Riding Hood. Червона шапочка. Коті Горошко. Коті Горошко. Коті Горошко. Давай зараз з тобою повторимо ще раз ці слова, назви персонажів з перекладом. Fairy tale. Fairy tale. Казка. Winnie the Pooh. Остання літера H, вона не читається. Winnie the Pooh. Вінні-Пух. Alice in Wonderland. Alice in Wonderland. Аліса в країні див. Harry Potter. Harry Potter. Гаррі Поттер. Little Red Riding Hood. Little Red Riding Hood. Червона шапочка. Коті Горошко. Коті Горошко. Коті Горошко. Now let's do exercise 2. Вправа 2, сторінка 115. Listen and read. Прослухай та прочитай. Hello, Jill. Are you busy? Привіт, Джил. Ти зайнятий? Well, I'm reading a book. Я читаю книгу. What book is it? Про що ця книга? It's Alice in Wonderland. Це Аліса в країні чудес. Did you read it, Оленка? Чи ти читала її, Оленко? No, I didn't. Ні, не читала. My favorite book is about Harry Potter. Моя улюблена книга про Гаррі Поттера. I like it too. І мені вона також подобається. Оленка, I want to read some Ukrainian book. Оленко, я хочу почитати якусь українську книгу. What book can I read? Яку книгу я можу почитати? Коті Горошко is a good book. Коті Горошко – гарна книга. You can read it on the internet. Ти можеш читати її в інтернеті. Thanks, Оленка. Дякую, Оленка. А зараз давай з тобою повторимо ще раз цей діалог за диктором. Hello, Jill. Are you busy? Well, I'm reading a book. What book is it? It's Alice in Wonderland. Did you read it, Olinka? No, I didn't. My favorite book is about Harry Potter. I like it too. Olinka, I want to read some Ukrainian book. What book can I read? Gotyoroshko is a good book. You can read it on the internet. Thanks, Olinka. Прочитай ще раз цей діалог самостійно. А зараз давай з тобою виконаємо післятекстове завдання. Read and choose. Прочитай та обери. Перше. Now Jill is reading. Зараз Jill читає. Harry Potter or Alice in Wonderland. Now Jill is reading Alice in Wonderland. Зараз вона читає Алісу. Two. Оленка's favorite book is... Улюблена книга Оленки – це... A. Harry Potter, Harry Potter, or B. Alice in Wonderland. A. Harry Potter, of course. A. 3. Jill can read the Ukrainian book. A. Івасик Телесик. B. Коті Горошко. Jill може прочитати українську книгу Івасик Телесик або Коті Горошко. Коті Горошко. Звичайно, мова йшла про Коті Горошка у нашому діалозі.
Exercise 4. Listen and point. Виконуємо вправу четверту разом. Прослухай та покажи. Як бачиш, тут усі герої казок. Winnie the Pooh. Winnie the Pooh. Вінні-Пух. Коти Горошко. Коти Горошко. Harry Potter. Гаррі Поттер. And Little Red Riding Hood. Червона шапочка. Listen. Number 1. This little girl wants to visit her granny. She goes through the forest and meets a wolf. Number 2. He is a strong Ukrainian boy. He kills a dragon. Number 3. This book is about a bear who has got many friends. Number 4. This book is about a boy who goes to a magic school and has many friends. Окей, таким чином ми з тобою виконали разом аудіювання. The first is Little Red Riding Hood. The second is Коти Горошко. The third is Winnie the Pooh. And the fourth is Harry Potter. Exercise 5. Вправа п'ята. Read and act out. Прочитай та розіграй цей діалог. Guess the words in green and make up your own dialogues. Здогадайся слова зеленим кольором, які написані. Так, і зроби свої власні діалоги. І так, the dialogue is between Mary and Jack. Do you like reading? Тобі подобається читати? Отже, це слово reading написане навпаки. Yes, I do. Подобається. What's your favorite book? Яка у тебе улюблена книга? It's Winnie the Pooh. Це Вінні-Пух. What is it about? Про що це книга? It's about a bear that has many friends. Це книга про ведмедика, який має багато друзів. Давай з тобою складемо діалог. Наприклад, do you like reading? Yes, I do. Починаємо так само. What's your favorite book? Яка у тебе улюблена книга? It's Коти Горошко. Це Коти Горошко. What is it about? It's about a strong Ukrainian boy. Ця книга про сильного українського хлопця. Створи свої власні діалоги самостійно. А зараз переходимо до робочого зошиту. Перше завдання в робочому зошиті на сторінці 77. Look and write. Згадуємо форми неправильних дієслів. Today – теперішній час, yesterday – минулий час. Звичайно, дієслова в нас неправильні. Have – had, tell – told, ride – rode, swim – swam, go – went, take – took, see – saw. Ще раз. Have – had, маю – мав, tell – told, розповідаю – розповідав, ride – rode, катаюсь – катався, swim – swam, плавати – плавав, go – went, їхав – ходив, ходжу – їжджу, take – took, брати – брав, see – saw, бачити – бачив. Exercise 2, вправа друга. Read and guess. Прочитай та здогадайся. Use the words from the box. This book is about a little but strong Ukrainian boy. Ця книга про маленького, але сильного українського хлопчика. Коти Горошко. 2. This is a story about a boy who went to a school for magicians. Ця історія про хлопчика, який ходив до школи для чарівників, звичайно, що це Harry Potter. Отже, Harry Potter у нас відповідь до другого завдання. 3. This is a story about a bear. Це історія про ведмедя. Звичайно, що це буде Winnie the Pooh. Вінні-Пух. Нагадую, що остання літера H не вимовляється взагалі. 4. This book is about a girl who went to visit her granny and saw a wolf in the forest. Ця книга про дівчинку, яка ходила відвідати свою бабусю і побачила вовка в лісі. Little Red Riding Hood. Звичайно, що це історія про червону шапочку.
Справа третя. Нам пропонують скласти такий самий діалог, який був у нашому підручничку. Do you like reading? Чи подобається тобі читати? Можна відповісти yes, I do. Так, подобається. What is your favorite book? Яка твоя улюблена книга? It's, відповідаємо за зразком, який у нас був у підручнику. It's і назва своєї улюбленої книги. Ну, краще, звичайно, обрати якусь історію з тих, які ми сьогодні вчили. Це або Winnie the Pooh, Коті Горошко, Harry Potter, or Little Red Riding Hood. Okay, my favorite book. So, it's Little Red Riding Hood. Про що ця книга? What is it about? Про що вона? This book is about... І відповідь у тебе вже є у попередній вправі, пункт четвертий. This book is about a girl who went to visit her granny and saw a wolf in the forest. Ця книга про дівчинку, яка ходила відвідувати свою бабусю і зустріла вовка в лісі. Сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з героями таких казок. Winnie the Pooh, Alice in Wonderland, Harry Potter, Little Red Riding Hood and Коті Горошко. Також ми вивчили англійською мовою слово казка fairy tale. Fairy tale. І повторили неправильні дієслова, які вже ми на сьогодні повинні вивчити, знати їх краще. Well, that's all for today. На сьогодні це все. Our video lesson is over. See you next time. Goodbye. Goodbye, my dear friends. Bye.